Ну а тим часом комендатурі та поліції Київської області поставили завдання шукати осіб, які порушують законодавство про мобілізацію на блокпостах, розставлених в регіоні. Про це повідомили в Київському обласному територіальному центрі комплектування у відповідь на запит «Української правди». Зокрема, головному управлінню Нацполіції, управлінню патрульної поліції, комендатурі Київської області поставлено завдання опрацювати і запровадити додаткові заходи на блокпостах, розміщених на міжнародних автомобільних дорогах в межах Київщини, з метою виявлення осіб, які вчинили порушення законодавства про оборону, мобілізацію або порушили правила військового обліку. Нагадаємо, в області з 26 грудня 23-го року по 6 січня цього вже року збільшилась кількість блокпостів. Це пов'язано з контрдиверсійними заходами.